Вітаю, друзі! У цьому відео я продовжу розповідати про самогіпноз. Адже самогіпноз має багато переваг над різними формами медитації. Це, по-перше, тому, що на заняття самогіпнозом вам потрібно в середньому від 5 до 20 хвилин на день. Самогіпноз – це цілеспрямований і безпечний вплив на підсвідомі процеси, за допомогою якого ви можете ефективно розв'язувати проблеми та контролювати свій спосіб мислення. Іншими словами, самогіпноз спрямований на налагодження контакту з підсвідомістю з ціллю підвищення, розуміння самих себе, прийняття оптимальних рішень, програмування майбутніх досягнень та багато іншого. Але ви можете використовувати його виключно для розслаблення. Якщо ви хочете навчитися самогіпнозу, є лише один ефективний спосіб – це випробувати його на власному досвіді. Було б ідеально, якби ваш гіпнотерапевт навчив вас деяким навичкам. Коли я проводжу гіпнотерапію зі своїми пацієнтами, я присвячую принаймні один сеанс самогіпнозу з ціллю використання цієї методики самостійно після завершення терапії. Але якщо ви не відвідуєте гіпнотерапевта, то все одно цілком можливо навчитися самогіпнозу самостійно. Тож давайте сьогодні розглянемо 4 найпоширеніші запитання про самогіпноз. А якщо ви хочете дізнатися більше, перегляньте мої попередні відео про самогіпноз і гіпноз. Можливо, ви вже запитували себе, з чого ж мені почати? Найпростіший спосіб почати з готового до використання запису сеансу самогіпнозу. Я вже опублікувала кілька попередньо записаних сеансів на своєму каналі. Але, звичайно, це не єдиний спосіб розпочати практикувати самогіпноз. Ви коли-небудь замислювались про те, щоб зробити аудіозапис власним голосом? Це також чудова ідея. Багатьом із нас не подобається звук власного голосу, але до цього можна звикнути. Крім того, ви той, хто краще знає, чого ви насправді хочете. Якщо ви хочете створити власний аудіозапис, ви можете скопіювати вже наявний скрипт гіпнотичного сеансу і додати до нього стільки елементів, скільки вам заманеться. Створіть, приміром, власні навіювання. Намагайтеся формулювати їх коротко, і вони обов'язково мають бути позитивними. Довгі та складні навіювання чи афірмації не потрібні. Якщо ви записуєте власну сесію, не забувайте говорити із собою так, ніби ви розмовляєте з кимось іншим. Наприклад, краще сказати «ти більш розслаблений» чи «розслаблена» замість «я більш розслаблений», тому що ваша підсвідомість краще сприймає навіювання саме у такий спосіб. Деякі мої пацієнти запитують мене, чи не було б хорошою ідеєю попросити друга прочитати ці навіювання вголос. Я не раджу вам цього робити, тому що ваші проблеми є особистими. Цілком можливо, що ваш послужливий друг ненавмисно нав'яже вам свої власні переконання, використавши дещо інше формулювання. Ви можете практикувати самогіпноз скільки завгодно і так часто, як вам заманеться. Чим частіше ви практикуєтесь, тим швидше ви оволодієте цією навичкою і швидше досягнете бажаних результатів. Зробіть самогіпноз невід'ємною частиною вашого повсякденного життя. Визначте самі для себе, де і коли вам найзручніше практикувати, а саме коли вам найменше заважають. Багатьом людям подобається прослуховувати аудіозаписи в поїзді чи автобусі дорогою на роботу. У принципі, це непогана ідея. Однак ви досягнете більш глибокого трансу та розслаблення вдома, коли вас не будуть турбувати. Тож плануйте свої заняття відповідно до ваших потреб і можливостей. Ви можете змінювати час перебування в самогіпнозі. Жорстких правил щодо цього немає. На початку присвятіть собі від 15 до 25 хвилин 1 або 2 рази на день.
У міру того, як ви опануєте навичку входу в транс, ви виявите, що вам знадобиться лише 5-8 хвилин. Але не практикуйте самогіпноз довше 25-30 хвилин. Це не потрібно і занадто довго. Якщо під час сеансу вас потурбують, не хвилюйтеся, ніщо не може піти не так. Просто почніть знову спочатку. Але ніколи не займайтеся самогіпнозом під час керування автомобілем, роботи з механізмами, нагляду за дітьми або виконання будь-яких завдань, які потребують вашої уваги чи моторних навичок. Якщо вам важко розслабитися, самогіпноз саме для вас. Завдяки наполегливим заняттям самогіпнозом ви навчитесь краще розслаблятися. Насправді кожен може навчитися самогіпнозу, але ви маєте бути наполегливими й інвестувати час і зусилля в розвиток навичок самогіпнозу. Уявіть свій мозок як м'яз, який ви тренуєте для того, щоб він зміцнів. Бо, як там кажуть, навик майстра ставить. 3 складові успіху – це ваша мотивація, послідовність і терпіння. Усе, що потрібно – це бажання в поєднанні з зосередженістю, щоб мати змогу слідувати простим інструкціям. Крім того, ви вже неодноразово перебували в гіпнотичному трансі, навіть якщо ви, можливо, не думали про нього як про гіпноз. Це відбувалося кожного разу, коли ви мріяли, занурювалися в книжку чи фільм, медитували чи поринали в музику. Ми всі різні. Кожен із нас може знайти свій власний, найкращий для себе спосіб практикувати самогіпноз. Якщо ви не використовуєте самогіпноз виключно для розслаблення, переконайтеся, що ви маєте дуже чітке уявлення про те, чого ви хочете досягти. Що ви хочете змінити? Підвищити впевненість у собі, впоратися зі стресом, контролювати свою вагу, кинути палити, краще спати, впоратися з фізичними проблемами чи покращити працездатність. Якщо результати трохи повільніші, ніж вам би хотілося, запитайте себе, чи були ви достатньо терплячими? Адже заняття мають бути регулярними, а сам процес може зайняти декілька тижнів або місяців. Подивіться на це з іншого боку. Вам знадобилося багато часу, щоб виробити шкідливі звички та негативні переконання. Тому змінити їх за кілька днів чи тижнів неможливо. Що ви можете зробити, так це переглянути формулювання ваших навіювань або афірмацій, які ви використовуєте, практикуючи самогіпноз. Зробіть їх більш конкретними, більш детальними, відповідно до ваших особистих побажань і, можливо, більш позитивними, вкладаючи в них більше ентузіазму. Зосередьтеся на досягненні однієї мети під час сесії. Інша проблема полягає в тому, що ми здебільшого боїмося змін. Тому запитайте себе, чи готові ви змінитися, і чи ви справді цього дуже хочете. Тому що нам іноді зручно триматися за найбільш негативні переконання і найшкідливіші звички. Якщо це так, зобов'яжіть себе змінити їх. Я сподіваюся, що це відео стало вам у нагоді і ви дізналися щось нове й корисне на шляху до самовдосконалення. Я буду час від часу публікувати записи сеансів самогіпнозу, тому слідкуйте за оновленнями та не забудьте підписатися та увімкнути дзвіночок сповіщень, перш ніж піти. А також підтримайте це відео лайком. Щиро дякую за перегляд, побачимось наступного разу.